Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Вітаю всіх. Сьогодні четвер, 18 квітня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. З нами на зв'язку зараз військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Надійшли перші повідомлення про те, а що ж могло бути уражено в Джанкої. Там, ну, по-перше, дислокуються ворожі гелікоптери, але також повідомляють про приблизно 30 військових, яких знищили, близько 80 поранених, повне знищення чи майже повне знищення батареї ЗРК С-400 і боєкомплекта зенітних ракет, а також двох пускових С-300. І є серйозне ураження в районі командного пункту зенітно-ракетного дивізіону, який там базується. Це я цитую те, що повідомляють партизани руху АТЕШ. Яке має значення така серйозна, насправді, як я бачу, атака, і який буде вплив на росіян? Ну, він вже є, з інформаційної точки зору. Там істерика така, що любо-дорого вчора було читати про це. А так, втрати визначені вами правильно, тобто фактично, це батарея С-400, три пускові установки, дві пускові установки С-300, або знищені, або приведені в стан повної, скажімо так, нефункціональності, плюс 30 постраждалих. І плюс ще треба сказати, там, що було знищено склад з боєкомплектом, і через це там ще й зникли безвісти. Очевидно, під час вибухів там незрозуміло, живі вони, мертві і так далі. Шість людей, здається, там було зникло з безвісти. Тобто маємо ну, практично 5 пускових установок. Якщо ми кажемо про комплекс С-400, то він 400 кілометрів має дальність дії. Ну от уявіть собі, фактично вони зараз позбавлені системи, яка могла б контролювати увесь Крим і навіть понад Крим. Це серйозна втрата, оскільки вони могли б використати її в тому числі для захисту так званого Кримського мосту, в тому числі для захисту, ну, зі свого боку, я маю на увазі, коли кажу захист, для контролю повітряного простору над цим окупованим Кримом. Я ще не рахую С-300. Яке значення? Очевидно, це може бути першою серією частині якихось послідовних операцій для окупованого Криму. Пам'ятаємо, да, коли ми влітку минулого року знищували радіолокаційні засоби, це закінчилося ударом по штабу Чорноморського флоту. Ну от зараз подивимося. По суті, якась дірочка в системі протиповітряної оборони окупантів дозволяє, щоб туди пролітало щось іще. Да? Ну і були вже припущення, а чим це могли зробити? Це не дірочка. Це такий, знаєте, це діра. 5 пускових установок. Ну, фактично, це значний удар. Окей, тоді чи можемо ми припускати, що тепер росіяни або сюди будуть щось швиденько знову тягти, або, ну, наші якось швидше скористаються цими можливостями, і туди вже можуть долетіти чи то Storm Shadow, чи то ще якісь ракети. От як ви оцінюєте, що може бути далі? Ну, туди долетіло, очевидно, Атаканс, все ж таки. Угу. Очевидно, це ракети з однієї, з якоїсь партії, цілком можливо, що з останньої, яка була передана американцями в березні. Якраз радіус дії дозволяє для того, щоб бити з Херсонської області по Криму ракетами Атаканс до 150 кілометрів. Там може бути такий боєприпас. Казали, що це щось модернізоване наше. Ну, було б класно, якби це щось наше вже вдарило. Але уламки свідчить про Атаканс. Тому будемо чекати. Цілком можливо, що це серія, початок серії якихось послідовних операцій щодо Криму. Можливо, і закінчиться так званим Кримським мостом. Можна передбачати таке. Ну, тобто це може бути якраз сигналом і для окупантів про те, що там в Криму ще нічого для них не закінчилося, все буде тільки продовжуватися. Ну, і якщо говорити про гелікоптери, Атакамс з касетною бойовою частиною, він же якраз робить сито з гелікоптерів. Саме ці борти росіяни використовували в тому числі для патрулювання узбережжя, тому що, ну, їм треба було виглядати, наприклад, морські безпілотники. Ураження гелікоптерного парку, наскільки це важко буде для окупантів?
Ну, при ППО вони змушені будуть якимось чином компенсувати, можливо, знімати з однієї частини фронту, перекидати на іншу, можливо, знімати з території Російської Федерації, що оголяє територію Російської Федерації, відповідно. Гелікоптери, ну там є в них, на жаль, запас цих гелікоптерів, там десь оцінювалося порядка 300 цих систем, цих машин. Тому, очевидно, вони будуть зможуть компенсувати. Але так чи інакше, треба знищувати ці машини, оскільки, як ви сказали, вони використовувалися для патрулювання, для того, щоб шукати наші безпілотники. І так само ці гелікоптери можуть використовуватися на фронті для того, щоб задавати ударів по позиціях наших військ. Тому це так само важливий дуже удар. Добре, давайте тоді про ще одну історію, про яку пише видання Newsweek. Значить, Україна могла перетнути ядерну червону лінію Путіна, коли атакувала російський загоризонтний радар у Мордовії. Видання Defense Express пише, чим так особливий був цей загоризонтний радар, тобто його неважливо навіть скільки він міг би коштувати, тому що його будували 15 років, і це поки що єдиний екземпляр такої системи взагалі у Росії. А от про червоні лінії, тут питання, а де тут червоні лінії, якщо це просто станція загоризонтного виявлення? Ну, вона, очевидно, є системою елементного попередження про ракетний напад. Ну, такий, знаєте, далекої дії. Але стосовно, що вони перетнули червоні лінії, ми перетнули червоні лінії, то ми їх давно перетнули, коли завдали удару по Енгельсу 5 грудня 22-го року. Таким чином пошкодивши один із елементів ядерної тріади. Ми знаємо, що це стратегічні бомбардувальники, це шахтні пускові установки і це підводні човни носії балістичних ракет. От тоді ми ще цю червону лінію перетнули, але не послідувало ядерного удару. І те, що зараз пишеться Newsweek, це воно характеризує, яким чином що Захід боїться перетинання цих червоних ліній. За яким може послідувати ядерний удар. Ну, бо цілком можливо, це матеріал заради трафіку. Теж не можна цього виключати, оскільки якраз автори вони грають на цьому страху західної аудиторії щодо удару. Ядерних ударів з боку Російської Федерації. Ну, просто написати про знищену радіолокаційну станцію було би нуднувато, а якщо написати, що це атата, ціла червона лінія ядерна Путіна, то, відповідно, це будуть краще читати. Ви так думаєте? Такий мотив міг бути? Я думаю, що це саме так. Тобто люди сформували, скажімо так, взяли певні відомі факти, сформували логіку і зробили такий висновок. Ну, цілком можливо, що це є перетинання червоної лінії, за яким можна послідувати ядерний удар, оскільки це частина ядерної інфраструктури Російської Федерації. Доктрина якраз передбачає Російської Федерації, що якщо завдається удар, або більше навіть існує якась загроза такого удару, то ви не можете застосувати ядерну зброю. От на цьому автори матеріалу зіграли, користуючись тими страхами, які є серед західної аудиторії стосовно можливостей Російської Федерації. Добре, знову Казань в новинах. Тепер, ну, точніше, Татарстан, тому що то була не Казань, то була Алабуга. До речі, цікаво, що українські хактивісти знайшли доступ до деяких документів і виявили там щось до півтора десятки осіб, які працювали там на виробництві шахедів і, значить, яких відправляли, наприклад, до Ірану, когось на 3 місяці, когось на 2 місяці. Але сьогодні у нас, точніше, напередодні Казань, авіаційний завод імені Горбунова, де ворог виготовляє та ремонтує бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М. Це розповідають джерела НВ у розвідці. Далеченько, але я так розумію, що Татарстану тепер теж уже буде неспокійно. Як ви це оцінюєте? Ну так, далеченько. Використання безпілотників на таких відстанях скільки там кілометрів? Ну теж понад 600. Ну це серйозний такий вже... серйозний радіус, він свідчить про те, що якраз де досконалення цієї дальньої руки. Ну і тепер все більше і більше, скажімо так, частина Російської Федерації може бути під ударами. Ну ми вдосконалюємо свої безпілотники, оскільки це найдешевший спосіб завдавати удару в глибину території РФ. Не передбачає він використання пускових установок. Але такий далекий, дешевий спосіб для того, щоб бити по території Російської Федерації. І це зайве свідчення того, що і далі такі удари мають продовжуватися. До речі, хочу нагадати, що якраз вчора було рішення ПАРЄ
про те, що НПЗ є законною військовою ціллю для України. Важливе рішення, воно в противагу Сполученим Штатам Америки. Ну, Сполучені Штати Америки, я сподіваюся, все ж таки найближчої суботи проголосують за пакет допомоги Україні. Зараз в новинах уже була інформація про це. Але от ще одна деталь сьогоднішнього ранку вже про дешеві способи ураження чогось. Російське Міноборони повідомляє, що, значить, три повітряних кулі знищені над Воронізькою областю. І вони якимись своїми системами ППО знищували, ну, нібито українські повітряні кулі. Ще вони пишуть про 16 безпілотників, 19 реактивних снарядів і 2 ракети. Це все Білгородська, Ростовська і Воронізька область. Але повітряні кульки, я чогось не розумію. Що це за зброя така? Що це могло бути? Ну, пам'ятаєте, так само Російська Федерація запускала повітряні кулі. І Китай там, значить, запускав над Сполученими Штатами повітряні кулі. Це було в минулому році. Пам'ятаєте, там була така історія? Повітряна куля – дешевий спосіб, там, з розвідувальної точки зору, там можна встановити апаратуру стеження, наприклад, достатньо великої роздільної здатності для того, щоб просто знімати територію зверху. Наприклад, ми не знаємо, що це було за повітряні кулі, це повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації, це само по собі змушує ділити цю інформацію, як кажуть, на 10. Угу. От, але якщо, скажімо так, пофантазувати, там, помоделювати, то, ну, наприклад, можна використовувати ці повітряні кулі для того, щоб відслідковувати територію Російської Федерації в реальному часі. Наприклад. Ну, чому ні? Ну, тобто, якась така система, просто цікаво, що ми мало чуємо про повітряні кулі, але, ну, от цікаво з цим розбиратися. Тепер, значить, повідомлення про від британської розвідки, вони, значить, проаналізували удар по підприємству з виробництва шахедів, уже згаданих сьогодні у тому ж Татарстані, Алабуга, і, значить, вони дійшли висновку, що це засвідчує спроможність України завдавати глибоких ударів, а також стурбованість цим Росії. Ми не бачимо зниження кількості шахедів, які росіяни запускають по українській території. Щоночі від десятка до кількох десятків все одно прилітає. От сьогодні по Західній Україні теж літали ці шахеди-мопеди. Тоді в чому тут ключове значення, якщо росіяни все одно мають шахеди і навряд чи там було знищено все виробництво? Ну, знищити все виробництво насправді потрібно для того, щоб ми мали якийсь, скажімо так, вплив на це, і ми це відчули. Тобто масштабування ударів, ну, скрізь, коли ми кажемо щодо НПЗ, щодо ударів по об'єктах ОПК Російської Федерації, взагалі якісь удари по території Російської Федерації, які щось знищують, потрібне масштабування. Коли ми кажемо про один удар, ну, він сам по собі нічого не дасть. Тим більше, що там влучило там один чи два апарати. Він просто демонструє здатність нашу завдавати таких ударів. А далі потрібно цю здатність розвивати, тобто здавати все більше і більше, більше ударів. Зрозуміло, що тут сказати легше, ніж це зробити, оскільки тут має бути підготовка і багато людей задіяні в організації подібних ударів. Але ви питаєте, чому нема впливу? То вплив буде, коли буде більше ударів. Добре, давайте тепер про ситуацію, власне, на фронті. Останніми днями є повідомлення про те, що на Куп'янському і Лиманському напрямку противник, ну, не проводить активних наступальних дій, у них там нібито якась оперативна пауза. Частково це може бути пов'язано з тим, що росіяни зараз реорганізовують свої воєнні округи замість того північного. У них тепер московський і ленінградський, відповідно, і їм треба зараз перебазувати деякі частини для того, щоб вирівняти систему управління. Ну, так, принаймні, пишуть в групі «Інформаційний спротив». Костянтин Машовець про це писав напередодні. А от, власне, чи не означає це, що у росіян зараз вистачає ресурсів лише на штурмові дії на Донеччині, а нарешті у них просто такої сили немає? Як тільки сила з'явиться, то вони продовжать. У них зараз основний фокус зусиль – це Донеччина. І, передусім, це поблизу Часового Яру. Вони хочуть там прорватися, це місце захопити. Друге, це в них захід від Авдіївки, Покровський напрямок. Там деякі села вже стерті з лице землі. Там вже так само ворог намагається атакувати. Його там відбивають, він знову атакує і так далі. От, третє в них варіант – це Курахово-Вугледар. Лимано-Куп'янський напрямок, так, там є певне затишчя, але можуть не сумніватися в тому, що вони і будуть атакувати і там.
просто там перекинуть певні частини і перейдуть в атаку і там, через те, що їм це місто потрібно для того, щоб захопити Донецьку область. Донецька область у них в планах, і саме цим пояснюються їхні атаки на Донеччині. Куп'янськ – це важливий логістичний хаб, він там забезпечить їм більш таку сталу логістику. Тому не сумнівайтеся в тому, що вони будуть приходити в атаку і там. Тобто там те затишчя, яке про зараз ми ведемо розмову, ну, воно дуже тимчасове. І не треба там, значить, мати ілюзії стосовно цього. Через це все ще попереду. Але от ви вище зазначили про те, що є сподівання на те, що Сполучені Штати нарешті ухвалять відповідний закон про допомогу Україні. У мене це сподівання поступово навіть проростає в певність, зважаючи на ті заяви, які вчора були зроблені і Майком Джонсоном, і його противниками там серед правого крила республіканської партії. То, очевидно, це вікно можливостей, на яке росіяни розраховували стосовно того, щоб продавити нас, користуючись затримками від Заходу, ну, воно потроху має закриватися. Добре, тоді про Роботинський напрямок. Звідти зараз менше новин, як, власне, майже не надходить новин про те, що відбувається на лівому березі Дніпра, там біля Херсона, Кринки, ну, точніше, те, що від них залишилося, а насправді нічого не залишилося. Цей Роботинський виступ і оборона там. Що ми маємо розуміти про ситуацію в тих краях? Перепитаю вас, ми маємо на увазі Кринки чи Роботинський виступ? Роботино. Ну, про нього теж мало інформації, але Запорізька область – це єдина точка, куди просунулися під час минулорічної кампанії українські захисники. І от, ну, інформації звідти мало, але це ж не означає, що там нічого не відбувається. Ні, там відбувається, там ворог намагається атакувати Роботина з півдня. Де-інде проходить інформацію, що вони зайшли на околицю роботи, навіть просунулися в село, потім їх звідти вибивають, потім вони знову заходять в село. Якась остання інформація була про те, що вони намагалися зайти в це село, від якого теж нічого не залишилося. Тобто там нема села, є лише назва. А все, що там є, це лише самі руїни. До речі, тут треба це теж зазначити. І знову їх звідти вибили. Тому от їхня зараз там тактика, вона полягає в тому, щоб цей Роботинський виступ зрізати. Тобто атакувати з боку Вербового, атакувати з півдня Роботиного, для того, щоб там або по максимуму, або нас оточити, завдання максимум, або просто нас звідти видавити. Для того, щоб цей Роботинський виступ його ліквідувати. Ну, поки що все, що можу там сказати. В двох словах, якщо там не вдаватися подробиці, тому що ми чудово розуміємо, якою ціною нам вдається цей Роботинський виступ тримати. Ну, от, ну, але там ситуація, вона більш стабільна, ніж, скажімо, навіть на Сході. Добре, ну і свіжа заява від пані Олени Шуляк, це голова партії «Слуга народу». Вона сказала, що залежно від рівня своєї військової підготовки, вже засуджені зможуть служити не лише на посадах рядових, а й сержантів, і навіть офіцерів. Це частина того ухваленого закону про мобілізацію, який там, ну, активно критикують в нашому суспільстві. Але справді, брати до війська засуджених чи умовно засуджених, та ще й на офіцерські посади. Що ви про це думаєте? Як ви до цього ставитесь? Ну, це російська практика, так чи інакше. Ми пам'ятаємо, що росіяни це активно робили, рекрутуючи їх і в ПВК «Вагнер», зокрема, і рекрутуючи їх пізніше до підрозділу «Штормзет». Ну, от, я знаю, що деякі засуджені, вони, в принципі, мотивовані на те, щоб служити в Збройних силах України і захищати батьківщину. У них є різні мотивації. Одна з них – достатньо суттєво вони там розраховують на те, що вони будуть реабілітовані після того, як вони відслужать там певний контракт. Наскільки я розумію, закон цього не передбачає. Я можу помилятися, от, але здається, він цього не передбачає. Ну, тому що амністія – це тільки питання до президента, це у нього виключні повноваження. Це так, це він має ухвалити це рішення, і, по-друге, це було б дискримінаційно, очевидно, до тих мобілізованих, які не є засудженими, але були мобілізовані. То їх ж не демобілізують, то чого повинні демобілізовувати засуджених колишніх. Але тут така практика, вона спрямована на те, щоб зробити резерви. І тут розуміти потрібно дві речі. Перше, засуджені вони люди, які пішли проти системи так чи інакше. Тобто вони ж порушили закон,
А армія – це передусім закон, це дисципліна. Тобто тут питання, яким чином вони будуть виконувати накази. Це перше. Друге, в принципі, воно є питання стосовно того, чи може засуджений служити в армії, оскільки ми знаємо, що в Збройних силах України мають право служити ті, хто не має, проблем з законом. Тобто, це перше, це друге. І третє питання, закінчиться війна, чи люди повернуться до мирного життя, чи не буде, чи не повернуться вони до своїх діянь. Ну, але в історії багато було випадків, коли засуджені воювали, і в Другій світовій війні. Тому ця практика, в принципі, вона існує. Ясно. Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був з нами, шановні, на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.